вам зробив три попередження. Стійте на місці і слухайте, що говорить поліцейський. А якби це йшла дитина, допустимо, який збив би не так. Куда збив? Бурбон. Дрібне хуліганство. Пол. Вводили. Ти хто такий, що я тобі вчиняв такого? Руки в сторону. Ноги на кінець. Адвокат в стані алкогольного сп'яніння не має права захищати громадянина. А тізі немає. Ну то де ви проживаєте? Скажіть, де живете, завезем. Ну, завезу. Так скажіть адресу. Івана Франка 47. Ні. Тримайте, тримайте. Івана Франка 47. Як вас, поліція. Відвідьте мене домой. Ні. Він, ми тут виходить ми на перекур. Думали, він задав... хоче сідати. Ну, ми думали, що навіть його машина. Він типу просто туди біля машини і впав. Ми навіть не бачили, звідки він прийшов. Ваша ваші двері відкриті? Да. Почну? Да. Ну, чекайте. Чекайте, не забудь. Ще точно десяток, тут десяток. Десяток? А чого двері відкриті? Ну. Вийшло, замок закрий. Я в тишу вдома. З ким вдома проживаєте? З ким вдома живете? Сюди. От, ключі. Від будинку. Та подожди, з ким вдома живете? Є паспорт про собі, щоб подивитися прописку. Позвоніть жені. Давайте телефон, номер. Ну, тобто його вдома не було. Думаю, перезвонити, уточнити. Може, маєте номер до його жінки? Ага. Да, он дома на кухні сидить. Просто ж кажу, прийшли додому, хата відкрита, ну, щоб уточнити, чи дійсно він тут проживає. Близько 10-ї години нам поступив виклик направлятись на вулицю Мазепи, що лежить невідома особа. Прибувши за вищевказаною адресою, громадяни повідомили, що чоловік, який представився Ключково Сергій Юрійович, ну, лежав в нетверезому стані, сам не міг добратися додому. Встановивши, де він проживає, було доставлено за місцем проживання. Так як з рідних нікого вдома не було, за номером, який дав чоловік, зателефонували, це виявився його друг, пояснив, що він дійсно там проживає, дану особу уставили за місцем проживання. По лінії 102 не надійшло повідомлення, що в центрі міста біля пам'ятника Лесі Українки знаходиться підозрілий предмет, зовні схожий на радіокоровану іграшковий автомобіль. Відповідними спеціальними заходами, спеціалістами-вибухотехніками за допомогою гідрогармати даний об'єкт був зруйнований, встановлено, що він загрози для оточуючих не несе. Заряду вибухової речовини і відповідних там компонентів, характерних для саморобного вибухового пристрою, не містить. Можете? Начальник вибухотехнічного сектору ГУНП Волинської області Заболотний Ігор Сергійович. Thank you.
Ми тому все заберемо. Приїжджають за сюди. Деякі забрати вже скоро на правопорушення на даний момент. А що ви вбачаєте? Що ви вбачаєте? Що ви вбачаєте? Ми вбачаємося. Вбачаємося. Тому що ми просто розпивали, а дуже мало. Була дві назад. Стійте на місці. Два тижні назад. Визиваю я міліцію. Поліцію. Приїжджаю під Кіровським мостом, заїжджаю туди. Мені должен гроші. Болт. Чого дали? Бачите, як мені дали болт? Все чую, чи ви порушили правду? Один про порушення своєго. Будемо змушені доставити вас на відділ. Розкладання постанови по статті 178. Останній перший розкриття алкогольних напоїв. Ні, звісно, ні, звісно. Як? А за які? А за які? А що, я погано щось зробив? Так, ви розкривали спочатку напої. У нас є не можна випити? Що? Не можна випити. Можна? Чоловічі, йдіть, будь ласка, в сторону. Руки вниз, будь ласка. Поверніться, будь ласка, спиною, ми змушені надіти на вас кайданки. Чоловічі. Зараз будемо змушені застосовувати фізичну силу. Як ви мене зрозуміли? Шановне. Чоловічі, оберніться спиною, ми змушені зрозуміти. Ми вже викликали швидку, ми розуміємо, що це важливо. То командир роты, перезвоните, скажите, что адвокат Величко вызывает сюда специалистов по юриспруденции. Для ваших граждан, чтобы вы поняли, у меня не выходили людьми, которые притянуты по статье. Я вас просто попрошу. Я вас також попрошу. Наразі не заважайте на... Вы адвокату говорите, не заважайте? Я вас попрошу по статье 397 Криминального кодекса Украины. Да, он сказал, что он хочет, чтобы я А теперь вы должны ему оказать, согласно закону про национальную полицию, когда откройте наручники... Вы заважаете, я же вас прошу, видите, при представителе адвоката вы должны это все сделать. Адвокат будет присутствовать, когда ему оказывать будет медицинскую помощь. Не вы, заметьте, а адвокат. Что ты сказал? Сотрудники полиции сбили моего... Человече, а вы можете показать свое посвящение адвоката? Да. А вы мне можете присоединиться? Добрый вечер. Прошу. Христос Воскресе. Тут ласка. Все хорошо. Теперь все хорошо. Ну, окажите ему медицинскую помощь. Ви ж бачите, внешнє збите обличчя. Мене не побрить. Ні, я не знаю, але розсічна. Розсічна на рахунок падіння з 10 власного росту. Я вип'ю. Трошки. День народження. Зрозумів. Так, потім розбиратися буде. Закривай. Почекайте, а ви його чого лікарні? Чекайте, забирайте. Почекайте, ви хто такий, скажіть, будь ласка? Ваші адвокат. Я зрозумів, давайте, ми веземо лікарню. Лікарню там було чого. Ви мені як адвокату, скажіть, будь ласка, Що? Я перепрошую, шановний, можна? Діагноз. Зараз я їду в лікарню. Діагноз який?
Зараз є підозра на струс мозку. Все. Ставимо попередній діагноз. Попередній, що у вас є підозра на струс. Доброго вечора. Зрозуміло. Я інспектор патрульної поліції, командир 2-ї роти, рядовий поліції Щелепа. Прошу вас представити. Заважаєте роботі швидкої допомоги. Що ви тут зробили? А що ви робите? Це ваш клієнт? Дана особа не клопотала про те, щоб викликати адвоката. Без вас алкоголь чути. Ви теж виходите такі самі, чи що? Ви присядьте. Ну до чого тут? Ви маєте підозру, це що, адвокат пробуває алкогольне сп'яніння, так? Запах алкоголю чути. Адвокат в стані алкогольного сп'яніння не має права захищати громадянина. Ви знаєте це? Тим більше ви адвокат. Прошу вас відійти і не перешкоджати роботі патрульної поліції та швидкої допомоги. Хоч я, блядь, засуну. Хочу попісти, я на президент попісти, віриш мені? Не вірю. Якщо я за сильно захочу пісти. Не вірю, хоч я би блядь, я б на нього насалу. Я не вірю. Мені та жінотого придурка, жида, блядь, ідіот, блядь. Що обманув Україну, блядь. Я б на нього, блядь, на голову насав би йому, якби я сильно хотів пісти. Я бачу, дуже полюбляєте тоді, правильно? Пісяти? Конечно. Что трусы не сад? Не занят ты, блядь. Закрыты дули. Куда? Сад, а? Что ты? Я вышел на улицу и насал, блядь, до забора. Слухайте, мы с полом ушли. Что, питание я есть? Я сразу вышел. Я сразу. Чекаю. У меня новый альбом. Слухайте, вы меня для ресурсов сами. Сами забираете свой час и наш час. Сказали би, що ми від вас хочемо. Не, мене не тініть, не дурне, блядь. Яке дурне? Я хотів пасати. Ну все, все, за це ви будете відповідати, правильно? Все, бачите, бачите, коли з тебе в житті розумієш, писи, блядь, визов міліцію, блядь, і на те заяву не пишу. Будете за мною слідкувати. Не будеш ти, блядь, заяву, блядь. Будеш ти тут сидіти. Будете за мною слідкувати, таку з камерою. Я тебе раніше зловив. Базарі, сина свого на уровень, так, блядь. І він тебе зловив. Ти ще й син дорослий? Ой-ой-ой. Увір мені. Що він зі мною? Увір мені, я... І що він зі мною зробить? Якщо ти будеш без форми, то ми тебе... На що це погрожує? Ну на що це вогонь? Ой, Боже, Боже, смілий, смілий, які шажуть. Без форми, в формі, в шортах. Давайте так, Михайло Михайлович, домовляємося. Ви заспокоїтесь, я зразу знімаю кайданки. Кажете, де живете. Ну ви ще не трохи неадекватний хлопець. Я знімаю кайданки, кажете, де живете. Я за 5 хвилин пишу постанову, йдете додому. Які постанови? Постанова про вчинення вин правопорушення. За те, що перебували в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці. Де я був? Проспект Грушевського, площа президента Грушевського. Я буду кожен день їздити на нього. Добре, ми кожен день будемо їздити до вас. Ну, будете кожен день, блядь. Що, домовились? Забирайте. Закарпатського. 1986 рік. 1986, Закарпатська область. Адреса конкретна. Де тепер живу? Я бомж. Бездомний. Де ваша ночлежка? Де ночлежка, де речі зберігаєте? Дождевий залі. Конкретно, де ночлежка? Я не знаю. Хто з вами ще перебуває? Ой, так. Жанна Фриски. А будете підняти моїх книг? Закарпаття, Мукачево. Мукачево собі. Наїдете? Чому Мукачево так заведено, так? Що заведено? Коли зайнято? На вулиці. Коли зайнято? Де я можу впустити її мерами, блядь? Коли зайнято, то якщо зайнято? Всі нормальні люди терплять, тоді йдуть до я не можу терпіти. А як не можу терпіти, то що? Те, ну, 2-3 місяці такого. Я можу прямо на охрані на насадити. Памперси вдіваю. Памперси носіть, як ви не можете терпіти. Нічого. Памперси носіть, як не можете терпіти. Для дорогих. Це видасі памперса. Я можу терпіти. Я що хочеш, то роблю. У нас вільна Україна. Чуєш? А, вільна? Ви кажете, що у нас вільна Україна, так? І кожен може, де хочеш, там бісити, правильно? Зайняті було. Це нормально для вас, так? То це нормально для вас. Вашому визначенні вільна Україна, це можна пісити, де хочеш, правильно? У нас вільна Україна, правильно? То можна пісити, де хочеш. По-вашому, так? По-моєму, якщо ти не в змозі. Я вам скажу так, крім прав, людей в туалет, є ще й обов'язки. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення неї документів, що посвідчують особу та або інших документів, що підтверджують відповідне право особи. Не прошаю поліції, щоб бачив їх язиком. Вона мені ніхуя не дала ця Україна, щоб я підтримував цей закон. Я вам вже 10 разів сказав, якщо вас в Україні не влаштовує, їдьте геть. Дай мені візу.
Зроби мені віз! Чекайте з країни. Та нас не відпускають! Ну що, сепаратист може йти? Ні, нас не відпускають! Нас не хоче відпускати! Ну, рухалися за даним автомобілем. Ми рухалися швидкістю 130, не могли його догнати. На перехресті вулиці, з вулиці Конякіна на Карпенка-Карову при повороті ліворуч водій не розрахував швидкість і здійснив наїзд на нерухому перешкоду, а саме забор. Прибувши, помітили чотирьох осіб. Кожен з них, слава Богу, були нормальні, не пошкоджені, відмовилися від надання медичної допомоги, оформили матеріали по ДТП. Наразі будуть евакуйовувати автомобіль, зв'язуватися з власником даного приватної території задля того, щоб розібратися по пошкодженню. Водій був тверезий, слава Богу, і живий, і здоровий, так що просто, скажімо так, ліхачі. Кулаки. Кулаки. Руки ти хто поверніть. Такі? Ти суддя чи хто? Я пояснюю, це є законна вимога. Покажіть, будь ласка, ваші руки. Я маю вимогу твою виконувати. Це є законна вимога. В іншому випадку буде складати. Так. Хто? Є поверхневий огляд. Андрій, ти маєш це зробити. Ви вчинили адміністративне правопорушення. Руки покажіть ваші, будь ласка. Я перепрошую. Ти не зачіпай. Я перепрошую, руки покажіть, будь ласка. Покажіть. Він покаже. На. Щасливий? Чоловік. Все гаразд. Гаразд? Так. Тобі піздець. Поняв? Андрій, це я вже. Закрий рота. Андрюха. Бурушення. Дрібне хуліганство. Яке? Образа. Яка образа? Ваша. Працівникові поліції. Ти вчинив зараз? Я до вас матюкався? Ні. То чого ви тут починаєте? На мене зараз. Яке? Що я до вас вчинив? Правопорушення. Яке правопорушення? Ти правопорушення. Яке до вас правопорушення вчинив? Ще раз дзвоним. Як дзвонити до ваших босів, бля? 102. 102? Босів у нас немає. Буду. 102. Не буду. Звати тебе як? Рядової поліції Мандзюк Дмитро Анатолійович. Я забув. Ман. Вам посвідчення показати. Ман я. Андрюха, успокойся. Андрій. Трохи. Зараз добрий вечір. Рядовий Мандзюк, я вибачаюсь. Але вчинив тільки що до мене правопорушення. Тільки що він хотів Мандзюк. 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 В кайданці. Він своїми діями хотів тільки що зараз мене образити, пояснення. Принизити. Ви записуєте там чи ні? Да. Хотів вчинити зі мною зараз розправу фізичну. Я злякався, чесно. Я злякався, він дуже сильний. Ні, він на мене тільки що кидався. Тільки що кидався. Є два свідка є. Кидався, хотів, отак, підійшов, дуже близько підійшов близько, так. Да. Дуже близько. І отак, от щось там зубами почав цмакати, зараз от шерсть він так робить. Поки що не трогав. Якби не мої. І не тільки ваші свідки. А, і ще й наколка в нього є. Наколка така доросла, наколка крепка. Отут. Руки! Ще раз вас попереджаю. Будете руками тут махати? Каже, ще раз попереджає мене, якщо я вчиню якісь руками дії, то він, зі мною... Застосує фізичну силу. Так, вчинить фізичну силу, розправу. Чого? Ні, ми не нарушили, ми взагалі стоїмо, відпочиваємо, вихідний день святкуємо, а це... Визвіть, будь ласка, патруль, заберіть його. Зараз ще раз просимо документи, складаємо пояснення, якщо відмовляється в міській відділі. В будь-якому випадку. Ви надаєте документи для складання протоколу? Для ознайомлення. У мене немає документів. Не маєте при собі. Підніміть руки, будь ласка, проведемо поверхневий огляд. Будь ласка. Що у вас сигарета? Кошелек. Відчиніть, будь ласка, кошелек. Є документи на автомобіль? Ні, це не документи. Це гроші. Вийміть, будь ласка, все, що є в кошельку. На капот. Де ваш автомобіль? Це ваш автомобіль? От є водійське посвідчення. Вийміть, будь ласка, водійське посвідчення. Щось пропаде?
Вот видите. Не, вийміть, будь ласка, документи. Ні, ти виймай. Виймайте документи, будь ласка. Все, будемо вилучати зараз прослідки. В міському відділі. Виймеш, потім тебе виймеш. Що, погрожуєте поліцейським? Ні. Андрюша, ми не закон. Вийміть, будь ласка, документи. Це є законна вимога. Андрюша, посприяй, так. Тож ніхто тебе не забирає тих, просто вийміть. Так от вже забирає. Військове посвідчення вилучається. Шановний, я вам ще раз повторюю, судіть і всі розбирайтеся. Ви зараз попрацюєте з поліцейським, щоб вони оформляли відповідні документи на вас. Вони роблять свою роботу згідно законодавства. І в їхніх діях неправомірних дій немає. А ваших я поки що бачу. Ви зараз вчиняєте злісну непокору працівникам поліції. Ти хто такий, щоб я тобі вчиняв покору? Я працівник поліції. Ви, як громадянин, згідно статті 62 Закону України про нацполіцію, зобов'язані виконувати законні вимоги. Я виконую, дотримуюся. Вас, крім прав ще, да, які у вас в Конституції закріплені України, є ще й обов'язки. Угу. І якщо до вас підійшов працівник поліції, представився, формули угодяться, ви зобов'язані виконувати всі його законні вимоги. Правильно. Це зрозуміло. Надати посвідчення водія – це є законна вимога. Так. Оскільки згідно статті 265 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, це я зараз там на Айдарі воював, типу їздив за вас, типу, щоб ви такі, типу, херню цю, типу. То ви маєте зараз право керувати автомобілем в цьому стані через те, що ви вибачили, так? Що ти взяв, що я керував непоясним станом? Їхали з друзями додому, виходить, і просто на пішохідному переході стоїть автомобіль з відкритими дверима і виходить з нього п'яний водій з бутилкою пива в руці і починає не з того, не з цього пішохода місити. Просто починає бити його і копати. Я вийшов з автомобіля і кажу, що ти робиш. Він якби схаменувся і сів назад в автомобіль, і ми поїхали за ним, подзвонили відразу в 102, щоб його зловити. Ну бо треба, щоб поменше таких водіїв п'яних їздило по дорозі, щоб взагалі їх не було. Ну, і ви чітко бачили, як він бив? Звичайно, що чітко бачив. Чітко бачив на свої очі. Тому що я людина, яка не п'ю горілку вже 4 роки. А я чого не бачу? Ти бади раніше там щось. Це не повинно вас хвилювати, чого людина вживає. Ти вже не розказувався, будеш розказувати вам в суді чи в місквіті. А там будеш розказувати. А якби це йшла дитина, допустимо, ти б її збив би, не дай Бог. Куди збив би? Яка разниця? Людина на пішоході йшла, що ти розказуєш? На пішохідному переході це буде. Закрив би рот, би йому вчав би вже. Ти бачиш, ніхто не вийшов і не почав би там копати на землі, як ти лежав. Хоча могли це зробити, але цього не зробили. Українською мовою повідомляю, ми рухались транспортним засобом, знаходилися поблизу грону, коли ми виконували своє завдання, підійшли до нас громадяни, люди, і сказали, що ви керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Так вони мені підійшли і сказали, у зв'язку з тим я вас зупинив. Коли я вас зупинив, пропоную, будете проходити на тест на ступінь сп'яніння, чи не будете, на алкотест? Чи ви хоч предпочитаєте, можливо, наркодиспансер там? Якщо ви керуєте тверезі, то буде з нюансів. Ще назвав? Ні. Ще раз не бачу. Я, будь ласка, закрій, будь ласка, це все. Я не розумію, на чому треба керувати, що? Будете проходити? Чи наркодиспансер поїде? Тобто ви відмовляєтеся від будь-чого проходити, правильно? Тому що ми не правило спілкувалися. Я правильно вас почув, розумів? Згідно статті 35. Я порушую правила дорожньої групи, я не нарушую. Згідно статті 35. Ви маєте право зупиняти, не стовно. Не послухайте, хочеш говорити ліцензію. Ви будете проходити аудит на стану повністю? Не буде. Ні, я права не маю. Відмовляєтеся. Зараз я не за рулем, це злочинець, саме серйозно. Я вас попереджаю, станьте на місці. І не куріть в громадському місці. По-перше, я вас дергаю. Я вас зупиняю. Будь ласка, фотографію. Не куріть. Я вас дергаю. Не куріть, це гарно. А що ви мені за руку берете? Я вам зроблю 3 попередження. Стійте на місці і слухайте, що говорить поліцейський. Ще раз українською мовою повідомляю. Куріть в громадському місці, саме на зупинці. Заборонено. А зупинка на зупинці, це ви говорите правильно? А свідки приїхали? Ваші свідки? Ні, це свідки проходження огляду. Да, при яких ви відмовитеся, що ви відмовитеся, може ви проходження? Які ви свідки можете перевести? Значить так, шановний, якщо ви відмовляєтеся від проходження? Називай екватора. Ні, ой, екватора. А що я маю визивати? А що я маю визивати? Почекай. Вичинка забирає. А ні, екватора ніхто не буде забирати. Ну що?
Жінка тут 2 метри живе. Я повторюю ще раз, відійдіть автомобілі. Які ви маєте? Мужчина! Зійдіть з приїжджої частини. Я ще раз говорю, зійдіть з приїжджої частини, будь ласка. Приїжджої частини? А де ми стоїмо? Зійдіть з приїжджої частини. Та не чіпайте! Зійдіть! Ви нарушите вже право. Зійдіть з приїжджої частини. Саня, успокойся. Не попаляй, ну зараз закрою. Що ти, блядь? Тебе, блядь? Ще раз поясню, не махайте руками. Як ви зову поберете? Я ще раз пояснюю, не махайте перед поліцейськими руками. Буде все нормально вести? Я повторюю. Я що, нарушую чи що? Я повторюю ще раз. Ви себе нормально викидаєте? Та він нормально себе і веде. Це ви що думаєте? Шановні, відійдіть, будь ласка. Ви виганяєте. Хто? Що ви виламаєте? Він що, вам сопротивлення чи? Я його не побачив, не безпеку свого виламаєте. Ви самі це придумали. Він хотів закрити машину. На що евакуатор це? Звідки ви знаєте, що... Я в його діях побачив, буде не безпеку. А, ви придумали, що таксист зараз достане абрес і вам дасть голову, так? П'яний таксист, п'яна людина, я не можу бачити. Ні, п'яний! То він адекватно себе веде. Що ви виходите? 260 Він нікуди не керує, він хоче закрити машину. Жінка бодя, забере машину. Я знаю його з дітства. Можна хай жінка забере? Ключі. Мені потрібен евакуатор. Що ви робите? Запропоную вам пройти тест. Яка ситуація? На стан алкогольного сп'яніння через алкотест. Ви згідні пройти чи не згідні? Я повинен бути. Можливо, вам краще пройти в наркодиспансері. Ви будете проходити, можливо, в наркодиспансері? Ви відмовляєтесь. Свідки були, він людина відмовилася. Я не сідаю. Поступив виклик до Грономаркета, що продають спиртні напої після 12-ї години. Після 10-ї години, 22-ї точніше. Прибувши на місце події, ми почали відбирати пояснення по даній ситуації. До мене підійшли працівники даного маркету, а також інші люди, які знаходилися неподалік, та повідомили, що значить Deo Lansens автомобіль з фішкою козачок. Тобто таксист знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. У зв'язку з чим, сівши в свій службовий автомобіль, я наздогнав даний транспортний засіб, зупинивши, повідомив, що знайшла така інформація, попросив пройти тест на алкоголь, останній відмовився. У зв'язку з чим запропонував проїхати наркодиспансер, останній також відмовився. У зв'язку з чим на дану особу було складено адміністративний протокол за статтею 130. Початок. Ще є в мене жук родич. Та знаю, що в тебе жук. Якого я буду топтати ногами. Я ж тобі кажу, жук тебе побачить, то він тобі дубінок стільки нашоїть. Я вибачаюся. Вибачаюся. Але, ну, я отримав, так? Так. Питань нема ніяких. Нема. Все, і ти знаєш. За що дубінками? Нічого, кажу, якщо жука будеш обіжати. Во! А в протоколі? Во! Сьогодні ввечері в міськвідділі перебував громадянин, якого затримали за порушення громадського порядку. З ним приїхав водій. І в працівників поліції виникла підозра, що водій також перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Прийняли рішення зупинити, перевірити водія на стан алкогольного сп'яніння. І в результаті показали драгер те, що водій дійсно в стані алкогольного сп'яніння. А скільки проміли? 0,92. 0,92. Сядь. Лолик. А що ви? Лолик, іди сюди. Можеш покидати? Куди? Руки треба... Я зараз не знову прийняв. І наручники. Все. Кому? Де зі зброю не наручники. Іди сюди. Бачу. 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 Можемо нормально. Не за що забрав? Не можете помогти. Я прийшла, забрала, щоб ви помогли. Внимайте, поможіть. Давайте, поможемо. Давайте.
Дайте позвоню. Сергей, а будь ласка, дайте позвоню. Ти чого бігаєш під машину? Андрій, що ти? Ти чого під машину кидаєш? Я під машину не кидаю. Ні, то що мене через 20 секунд. Що? Дайте позвоню. Дайте позвоню, підійти. Я стояв зверху. До дівчат. Скажи так, ви троє будете, так? Говорили до дівчат. Хлопці підійшли, говорили до дівчат, дівчатами ще просто. Ну, а я не ви спереслідували нас взагалі-то від парку. Чекайте, хай він розкаже. Хто вас переслідував? Ніхто вас не збирається розказувати. Ми прийшли звідси, ви тут стояли, правильно? Взагалі-то ми ще в парку, ви на нас спросилися? Ви тут зараз не розказували. З ним тоді ви мені розкажете. Розказ. Можна я відійду поговорю? Щоб давати? Вже. Дівчатка, розумієш, якщо мене... Я напишу заяву, З метою з дівчиною хочу таке позвонитися. От женюсь на ній, а вона не хоче. Це рози мінімум треба. Ну. Проблема, яка проблема? Бабки є? Де рози? Ні, бабки є. Тебе? Зараз будуть рози і тюльпани. Поїхали. Все, ти за мною залишився, дай 5, братан.